Доброго дня, шановні українці, Доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Швець. Сьогодні я викладаю відео по мобілізації в місті Сукіряне. Ну, по мобілізації у нас багато хто знає. Ходять у нас військові, роздають повістки, іноді під'їжджають військові невідомі, іноді буває затягують в автомобілика, везуть кудись. Всілякі буває, так як усюди. Та ні. Не усюди. От у нас в місті Сукіряни є такий контрабандист Кабан. Кабан відомий такий контрабандист. І ось таке питанечко до працівників Сокирянського ТЦК. Коли ви в центрі міста Сокиряни, поблизу Тайстри роздаєте повістки, там спокійно йде Кабан, контрабандист. Або проїжджає Кабан. І працівники Сокірянського ТЦК відвертають в очі в бік, не бачать контрабандиста кабана нашого авторитета місцевого. Як же так, шановний пане начальнику Сокірянського ТЦК, по-моєму, ваша фамілія Серебрянський. Якщо я помилився, вибачте, як так? Простих робітників селян Сокірянщини мобілізують, в селах нема кому сісти вже за трактор, трактористів вже практично нема. На яблука йти нема кому рвати, городи збирати, так? а сокірянський контрабандист, кабан, місний авторитет, ходить попри ваше ТЦК, який роздає повістки, катається попри ваше ТЦК, і ТЦК сокірянські відводять очі в бік, не бачать великого здорового кабана. А щоб повістку не дати? Молодий здоровий кабан. Дали повістку і замість того, щоб він водив контрабос за 10 тисяч євро в ніч з людини, він вже післязавтра в частині на плелацу, а через дві неділі, так як усі, вже на бавахмуті або в Авдіївці. Чому? Чому грибуть сліпих та кривих на Сокірянщині? Чому грибуть робітників та селян? А чому не грибуть контрабандиста авторитета сукрянського кабана? Питання до начальника ТЦК. Місто Сукеріяне. З повагою, Ігор Швець, журналіст, історик. До нових зустрічей!